Вітаю! На ваших екранах програма «На межі» і я її ведуча Вікторія Спранчак. Розпочинаємо! У Старокостянтинові попрощалися із двома пілотами – підполковником Сергієм Бородаченком та старшим лейтенантом Михайлом Ткаченком, які загинули у авіакатастрофі літака Л-39. Прощання із військовими відбулося у 42-му гарнізонному будинку офіцерів. З місцевого аеродрому два військово-транспортні літаки доставили тіла авіаторів на їхню батьківщину. Нагадаю, 29 вересня на Хмельниччині впав «Альбатрос» повітряних сил ЗСУ. Причини аварії встановлює слідство. Фатальна пожежа сталася у Славуті. Там вогонь спалахнув в одній із квартир п'ятиповерхового будинку. На місце події вирушили рятувальники. Під час гасіння полум'я вони виявили тіло 50-річної жінки, власниці оселі. Ймовірна причина – лиха, необережність під час паління. Забезпечення протипожежного захисту населення, особливо у сільській місцевості, цілком залежить не тільки від вправності вогнеборців, але й на 90% від наявності джерел протипожежного водопостачання. Як правило, його відсутність або занедбаність і призводить до трагедій, яких можна було б уникнути. Аби привернути увагу господарників до цієї проблеми, рятувальники ДСНС здійснили огляд протипожежних вододжерел із Яславського району. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій днями перевірили протипожежні вододжерела в Ізяславському районі. Основна увага була прикута до доступності пожежного автотранспорту до протипожежних водойм. Згідно нормативних документів, кожна водойма має бути обладнана пірсом із твердого бетонованого покриття, аби рятувальний транспорт безперешкодно за потреби міг поповнити запаси води. Є у нас також багато природних водойм, де відсутній належний під'їзд для пожежних автомобілів, що ускладнює гасіння пожежі, ускладнює забір води, і працівникам пожежної охорони Державної служби надзвичайної ситуації приходиться шукати альтернативні джерела протипожежного водопостачання, які знаходяться на значній відстані. У селі Михлі Ізяславського району проживає близько 500 людей. Громада і місцева влада попіклувалися про безпеку населення і забезпечила зручний під'їзд для техніки. Тут є великий бетонований пірс, який може прийняти при необхідності одразу кілька машин. Заїхавши пожежним автомобілем на пристосований пірс, ми можемо забрати воду з природного водоймища будь-яку пору року, що буде нам дозволяти швидше загасити пожежу безпосередньо в населеному пункті, де виникла та надзвичайна ситуація, чи виникла пожежа, де знаходяться такі пристосовані пірси. За кілька кілометрів від села Михлі розташоване село Радищівка. Тут проживає близько 1500 осіб. Рятувальники кажуть, що ситуація тут кардинально різниця від сусіднього села. В даній місцевості пожежний автомобіль не може під'їхати до води, так як тут немає обладнаний цей ставок, він ж не є обладнаний протипожежним пірсом. І вона, коли забираючи воду, може застрягнути і не виїхати, і за лічені хвилини не добратися до місця пожежі. Під час рейду рятувальники також відвідали і пункт водонаповнення в лісі. Територія панування лісових масивів тут складає 25 тисяч гектарів. Однак природне багатство необхідно захищати від вогню. Тому в Михлівському лісництві діє кілька пунктів забору води. Даний пункт наповнюється водою від водонапірної вежі. Також можна користуватися даним пунктом при відсутності електропостачання, що в рази полегшує проводити гасіння пожеж в лісових масивах. Загалом на території області є близько 2000 протипожежних водойм, однак лише 91 обладнана пожежним пірсом. Вогнеборці пояснюють, що обслуговувати вододжерела зобов'язані органи місцевого самоврядування. Це якщо ставок в межах населеного пункту. А от якщо водойма поза селом, усе вирішують орендарі. І далеко не кожен з них є свідомим. Часто густо орендарі без попередження спускають водойми. Тоді населення фактично залишається беззахисним. При підписанні договорів з орендарями голова громади повинен зобов'язати орендаря побудувати пірс з твердим покриттям, куди може під'їхати пожежний автомобіль, і без проблем забрати воду в різні пори року. Служба порятунку Хмельниччини звертається до усіх відповідальних осіб щодо такого надважливого питання – забезпечення безперешкодного доступу до вододжерел пожежно-рятувальних підрозділів і техніки. По
Пильнуйте гаманці. Поліція закликає громадян бути уважними. За вихідні у Хмельницькому сталося 9 кишенькових крадіжок. Жертвами зловмисників стають здебільшого підлітки та діти. Саме з рюкзаків найлегше непомітно вкрасти телефони та гроші. Працюють крадії здебільшого у місцях масового скупчення людей, торгових центрах та громадському транспорті. Від початку року вже сталося 266 крадіжок. Це на сотню більше, ніж минулого року. 30 справ направлено до суду. Найчастіше кишенькові крадіжки в нас стаються в місцях масового скупчення людей. Також дуже багато зафіксовано в торгових центрах. Ну і, скажімо так, найбільша кількість – це маршрутне таксі. Перед тим, як сідати в маршрутне таксі, заздалегідь приготуйте кошти. Погане вуличне освітлення або ж взагалі його відсутність, п'янички у дворових територіях та курці на зупинках громадського транспорту. Ці та ряд інших питань турбують жителі мікрорайону Ракове. Звісно, свої ж проблеми люди намагаються вирішити самотужки, утім з правоохоронцями зробити це значно легше. Власне, убезпечити життя мешканців узялася патрульна поліція міста. Спільно з тутешніми активістами поліціянти запустили пілотний проект «Сусідська варта». Усі подробиці у сюжеті. Ось цей дитячий майданчик мешканці будинку облаштовували самотужки. Люди кажуть, хотіли, аби у дітей було цікаве дозвілля. Втім, як виявилося, майстрували куточок не лише для малечі, а й для посиденьок з алкоголем. Щоправда, тут пиячать не лише у дворових територіях. Є ще одне рибне місце – тутешній парк. У мікрорайоні є парк, в якому практично постійно розпиває спиртні напої, сидять компанії, а потім люди просто йдуть з роботи, зараз темна пора доби, і буває, що зачіпляють ті компанії, і стаються дуже інциденти такі серйозні. Звісно, свої ж проблеми люди намагаються вирішити самотужки. Втім, з правоохоронцями зробити це значно легше. Власне, убезпечити життя мешканців мікрорайону взялася патрульна поліція міста. Спільно з тутешніми активістами поліціянти запустили пілотний проект «Сусідська варта». Активні жителі, мешканці мікрорайону можуть долучитися до спільного патрулювання з патрульною поліцією. Ми пропонуємо на вихідні дві годинки разом патрулювати, і патрульний екіпаж, і активні жителі, один-дві людини, для того, щоб виявляти якісь правопорушення, звертати увагу на якісь недоліки або певний дискомфорт, який в них існує. Самі ж люди тільки за, кажуть, з патрульними співпрацювати готові. Мені трудно буде ходити по мікрорайону, по одному-два наших ветеранів, спільно з працівниками патрульної служби. І я думаю, що буде успіх. Не натішаться тому поліціянти. Кажуть, така підтримка свідчить тільки про одне – сусідська варта буде успішною. Ми познайомилися з декількома дуже активними громадянами. Вони запросили нас на зустріч із своїми активістами, громадськими формуваннями, де ми зможемо донести нашу ідею. Я думаю, ми разом співпрацюємось. І це перша, але далеко не остання зустріч наша. Тим самим, що одні, що інші сподіваються навести лад у дворових територіях, на вулицях та у місцевому парку. А потім сподіваються, з Ракового сусідська варта пошириться і на інші мікрорайони міста. Начало цієї програми, яку задумали хлопці, патрульна служба, я думаю, що це дасть толчок провести цю роботу і в інших мікрорайонах. У Хмельницькому патрульна поліція за рік упіймала майже 1000 водіїв на підпитку. При цьому лише у третьому кварталі 2017-го зафіксували 325 таких випадків. Найбільш злачними вулицями, за словами поліцейських, залишаються Шевченка та Кам'янецька, а також проспект Миру. Більшість випадків керування на підпитку патрульні фіксують з 23-ї години до 2-ї години ночі. Згідно зі статистикою, більшість нетверезих кермувальників – це чоловіки віком від 25 до 35 років. Частина із нас – водії та усі ми – пішоходи. Цього тижня світ відзначав День пішої ходи. Особливо гостро такі проблеми постають у великих містах. Тут кожному жителю потрібно володіти мистецтвом бути пішоходом. Часто правилами перетинання проїжджої частини хмельничани нехтують. Зокрема, у Хмельницькому є три місця концентрації пішоходів-порушників. Зупинка «Либідь-Плаза», «Темп» та «Міська лікарня». Тут їх стабільно ловлять поліцейські.
Про відповідальність пішохода та основні правила поведінки на дорозі. Дивіться далі. 51 гривня або письмове попередження. Таке покарання передбачене законодавством за порушення пішоходами правил дорожнього руху. Тому і нехтують ними хмельничани, перетинають проїжджу частину на заборонений сигнал світлофора чи переходять дорогу у невстановленому місці. Більше сотні складених постанов саме за частиною першою та третьою. Статті 127 КУпАП, за що передбачено відповідальність за дані правопорушення саме пішоходами. Також у нас є все ж таки досить тішна статистика. 85 пішоходів з початку року потрапили в ДТП саме за порушення правил дорожнього руху як ними, так і водіями. Тобто на пішохідному переході було здійснено 50 дорожньо-транспортних пригод, а поза 25. Ще 10 пішоходів були збиті саме на тротуарі. Шестеро додому так і не дійшли. Померли від отриманих травм. Тому і поліцейські, і громадські активісти закликають пішоходів бути обережними. Бо краще бути живим, аніж правим. Для того, аби убезпечитися на дорозі, хмельничанам навіть організували академію пішоходів, під час якої розповіли, яких правил слід дотримуватися. Пішохід завжди повинен переконатися у тому, що водій бачить і розуміє його маневри, оскільки дуже часто буває, що ми поспішаючи, починаємо або перебігати пішохідний перехід, або дуже робити різкі рухи в напрямку проїзної частини. Одяг позначати світловідбиваючими предметами або вбиратися у яскраві кольори. Переходячи дорогу, радять погляд відводити від екрану смартфону і головне – не поспішати, аби авто навіть зі швидкістю 60 км на годину встигло загальмувати. Автомобіль для того, щоб зупинитись, йому потрібен деякий час. На сьогоднішній час ліміт швидкості у місті становить 60 км на годину. В дану таку погоду, навіть ясно, гальмівний шлях автомобіля складає 26 метрів. Чим гірше погодні умови, цей шлях може бути збільшений до 40 метрів. Обережність не завадить і на тротуарі. Місце, передбачене суто для ходьби, часто використовують як шлях до паркомістя. Автомобілісти не мають права пересуватися на своєму автомобілі по тротуару, тобто їм заборонено рух по тротуару взагалі. Так, вони можуть поставити свій транспортний засіб частковим навантаженням, тобто одною осю на тротуар. Більш того, потрібно залишати 2 метри для руху пішоходів. Але, як ми бачимо, хаотичне паркування – це є основною проблемою у нашому місті. Досить багато громадян все ж таки залишають свої автомобілі на тротуарах з порушенням правил і також здійснюють рух по тротуару, чим наражають на безпеку не тільки себе, а й інших учасників дорожнього руху пішоходів. З 1 жовтня в Україні розпочався осінній призов. Згідно із розпорядженням Кабміну, Хмельниччина повинна відправити на строкову службу 550 призовників. З них 359 поповнять лави Збройних сил, 160 підуть до Нацгвардії та 20 служитимуть у Держспецтрансслужбі. Ну а на цьому випуск завершено. Побачимося рівно за тиждень о цій же порі.